Привіт! Я Анатолій, адміністратор української Вікіпедії. У цьому відео я розкажу вам про те, як завантажити фотографію для використання у Вікіпедії. Спочатку варто коротко розказати про те, у яких випадках загалом можна вантажити фото. Можливо, ви задумувались над тим, чому деякі статті у Вікіпедії не мають фотографій загалом або їх мало чи вони не дуже якісні. Справа часто у авторських правах: в Вікіпедія не має штатних фотографів, як і штатних авторів. Вона наповнюється волонтерами. І ми не можемо просто взяти фотографію з інтернету і додати її до статті у Вікіпедії. Потрібно, щоб вона була доступна під вільною ліцензією. Про вільні ліцензії зможете прочитати більше за посиланням в описі відео. Найпростіший випадок це коли ви зробили фотографію самостійно, авторські права на неї автоматично належать вам. Зверніть увагу, що коли ви завантажуєте файл, ви даєте згоду на його використання під вільною ліцензією. Це означає, що інші люди зможуть використовувати це фото без вашого додаткового дозволу навіть у комерційних цілях, але із обов'язковим вказанням авторства, і цей дозвіл не можна буде відкликати. Якщо фото зробили не ви, то в більшості випадків його не можна завантажувати, є лише деякі винятки. Наприклад, якщо ви точно знаєте, що фото у суспільному надбанні, тобто пройшло понад 70 років від смерті автора. Або якщо фото задекларовано перебуває під вільною ліцензією Creative Commons. Наприклад, так є на деяких урядових сайтах, які мають відповідне ліцензування, яке вказане на самому сайті. Але в більшості випадків можна завантажувати тільки свої власні фотографії. І зверніть увагу, що все раніше сказане можна застосовувати і до ілюстрацій та інших медіафайлів. А тепер давайте подивимося, як власне завантажити фото. Тут зауважимо, що світлини для використання у статтях Вікіпедії зберігаються в окремому центральному репозиторії вікісховищі. Це сестринський проєкт Вікіпедії, де зберігаються медіафайли, які потім можуть використовуватися у всіх мовних розділах Вікіпедії. Для зручності інтерфейс дозволяє вантажити власні світлини прямо зі статей. Отже, перший крок створіть обліковий запис у Вікіпедії або увійдіть у вже існуючий. Далі відкрийте потрібну вам статтю, куди хочете додати фото, із закладки через пошуковик або іншим зручним способом. Далі натисніть кнопку Редагувати. В інтерфейсі редагування візуального редактора натисніть кнопку Вставити і зі спадного списку виберіть перший пункт Зображення та мультимедіа. Якщо ви завантажували фото раніше, система відобразить його у списку Ваші останні завантаження. Але якщо не завантажували, перемкніться на вкладку Завантажити. Якщо фото не належить Вам, але ви точно знаєте, що маєте право на його використання або Ви хочете мати доступ до інших розширених функцій, перейдіть за посиланням на майстер завантажень на вікісховищі. Я покажу саме такий варіант. Ознайомитися із принципом роботи вікісховища корисно, якщо ви плануєте завантажувати багато фото або якщо хотіли б долучитися до фотоконкурсів, які регулярно проводить Wikimedia Україна. Коли ви перейшли за посиланням, дотримуйтеся інструкцій майстра завантажень. Якщо ви вперше зайшли на вікісховище, то, можливо, прийдеться змінити мову з англійської на українську. Також вам будуть продемонстровані корисні поради із завантаження файлів. Опускаємося вниз сторінки та тиснемо Далі. Спочатку завантажте з комп'ютера фото, яке хочете додати одне чи кілька. Потім натисніть Продовжити. Підтвердіть своє авторство. Як ми говорили, варто завантажувати ті фотографії, які є вашими власними. Натисніть Далі. На наступній сторінці вводимо назву фото. Обов'язково треба змінити технічну назву, на читабельну кирилицею або латинкою. Додаємо короткий підпис, у якому можна просто вказати назву об'єкта, де було зроблено фото, а можна й пропустити. В описі файлу за необхідності можна додати уточнення, укажіть дату створення фото. Також бажано додати тематичну категорію, почніть вводити тему англійською мовою і система запропонує вам ідеї, але вказувати категорію не обов'язково, можна і пропустити це. Після заповнення всіх необхідних полів тиснемо Опублікувати. На наступній сторінці можна додати дані до фото, що саме там зображено для вікіданих, але якщо ви не є досвідченим дописувачем, можна просто пропустити цей крок. Вітаємо! Ваше фото з'явилося в Вікісховищі і тепер його можна буде використати у будь-якому мовному розділі Вікіпедії. Але це лише половина справи. Ваше фото буде публічно доступне усім відвідувачам вікісховища, але воно не з'явиться автоматично у потрібній статті Вікіпедії, поки ви його туди не додасте. Поверніться до статті, яку ви редагували, тиснемо Редагувати. Наведіть курсор на те місце, куди потрібно додати фото. Вставити. Зображення та мультимедіа. Якщо ви завантажували фото щойно, система відобразить його у списку Ваші останні завантаження. Натисніть на Мініатюру потрібного фото. Далі натисніть на велику синю кнопку Використати це зображення. Обов'язково введіть підпис. Також можна вказати додаткові параметри, наприклад, Текст заміщення, позицію в тексті чи розмір зображення. Коли вказали ці параметри, натисніть синю кнопку Вставити. Тепер ви вставили фото в інтерфейсі редагування, але зміни ще не збережені. Якщо ви завершили редагування, натисніть кнопку Опублікувати зміни зверху. Можете зробити короткий опис ваших змін. Якщо берете участь у якомусь конкурсі, це може бути обов'язковою вимогою, але для простого редагування Вікіпедії не є обов'язково. Тепер натисніть Зберегти зміни. Вітаємо! Усі читачі Вікіпедії побачать вашу фотографію у потрібній статті. Тепер давайте повернемося до інтерфейсу додавання фото до статті і подивимося на ще одну можливість. Як шукати фото, якщо ви не можете завантажити своє. Тиснемо Редагувати, Ставити, Зображення та мультимедіа. Тепер ви можете шукати фотографію в вікісховищі, навіть якщо не можете завантажити власне. На вікісховищі десятки мільйонів світлин, а раптом знайдеться щось доречне для потрібної вам статті. Введіть потрібний запит у полі пошуку, наприклад, Київ. Оберіть фото із запропонованих системою і вставте його за такою ж схемою, яку ми щойно проговорили. Не забудьте після додавання фото опублікувати зміни у статті. Вітаємо! Ви успішно відредагували Вікіпедію та покращили її ілюстрованість. Наостанок хочемо додати, що питання авторських прав складніше, коли йдеться про українські будівлі та скульптури ХХ та 21-го століть. На момент запису цього відео в Україні ще відсутня так звана свобода панорами. Це означає, що ви не можете вільно публікувати навіть власні фотографії будівель чи творів мистецтва, розташованих у громадському місці, якщо не пройшло 70 років зі смерті архітектора чи скульптора, і у вас немає його чи її дозволу. Більше про свободу панорами читайте за посиланнями в описі відео.